Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Напередодні Дня вчителя ми вирішили провести захід, присвячений темі освіти. І в гості до нас сьогодні завітали учасниці Харківського регіонального представництва громадської організації «Асоціація сертифікованих педагогічних працівників». Поговоримо про діяльність асоціації, про активності для освітян, організовані Харківським осередком, про плани на майбутнє та здобутки харківських освітян. Спікерками сьогодні в нас будуть Ольга Істоцька, керівниця Харківського осередку ГО «Асоціація сертифікованих педагогічних працівників», а також Юлія Ващенко та Віталія Шульга, представниці громадської організації «Асоціація сертифікованих педагогічних працівників». Пані Ольго, прошу вам слово. Дякую. Добрий день. Напередодні Дня вчителя ми хочемо більше розповісти про нашу таку освітянську організацію, чим вона займається і які в неї плани на майбутнє. Плани в нас великі. В 2019 році було запроваджено процедуру сертифікації вчителів. І на цей момент ми маємо більше 5 тисяч вже сертифікованих педагогів. Більшість з них – це вчителі початкових класів, тому і наша організація переважно складається з вчителів початкових класів, і ми всі теж є вчителями початкових класів. Щойно почалася, запровадилася процедура сертифікації, вчителі, які її пройшли, почали об'єднуватися в такі спільноти і допомагати одне одному порадами, щось підтримку якось надавати. І зараз ми нарешті дійшли до того, що це відбувається організовано. В цьому році створена громадська організація, асоціація педагогічних, сертифікованих педагогічних працівників, представниками якої ми є. На цей момент асоціація підписала вже меморандуми з Державною службою якості освіти і з Українським центром оцінювання якості освіти про співпрацю і успішно співпрацює. Громадська організація дає можливість достукатися звичайним вчителям до чиновників від освіти і на рівні сільських відділів освіти, і на рівні МОН. Також планується підвищення кваліфікації на базі громадської організації, і в подальшому громадська організація може бути суб'єктом надання послуг з громадської акредитації закладів освіти. Ми намагаємося об'єднати таких творчих, креативних, сучасних вчителів, тих, кому цікава освіта, тим, нам потрібні, хто рухається вперед і хто веде за собою інших. Тобто ми намагаємося зробити це яскравішим, цікавішим і так, щоб відчувалася підтримка одне одного. Ми працюємо вже місяць так дуже плідно і багато чого досягли вже за цей місяць. Мабуть, Юля більше розкаже про це. Оскільки наше об'єднання, спільнота дозволяє нам підтримувати контакт, і це настільки круто, що кожного місяця, на протязі місяця, в нас була перша мотиваційна зустріч. Ми зустрілися, і це настільки приємно, коли ти бачиш своїх колег, коли ти можеш поспілкуватися вживу, бо ми початківці, і початківці всі такі суперактивні. А як недаремно говорять, вчителі мають три любові. Любов до дітей, любов до навчання, і, власне, третя любов – це об'єднання перших двох любовей. Тому ми об'єдналися спільною метою – знайти якісь цікаві родзинки для того, щоб зацікавити дітей. Оскільки в нас зараз ситуація в країні не з найкращих, тому ми працюємо онлайн. І дуже важливо зацікавити дітей, адже мотивація у дітей занижена. І хочеться щось нового, щось такого незвичайного. Тому
Ми створили цифровий марафон Improve IT, який розрахований на цілий рік. Це настільки круті майстерки, де вчителі можуть підтягнути свої якісь певні скіли. Можливо, хтось не вміє створювати презентацію. Буває і таке, бо ми всі різновікові категорії вчителі, але навчання не має меж. Ми повинні розуміти, що в нас є певний проміжок часу, і кожних вихідних ми проводимо такі майстерки. Вчимося працювати на дошках інтерактивних, вчимося створювати анімаційні ролики, вставляти анімації в якісь презентації. Тобто це невеличкі уроки для вчителів, які дають можливість цифровізувати навчальний процес і зацікавити не тільки вчителя, щоб ми поринули з отої сірої рутини, а зробити урок насиченим і цікавим. Бо важливо мати індивідуальний підхід до кожної дитини. Всі абсолютно різні і хочеться охопити кожного. А яким чином один з одним, обмінюючись досвідом, ми таким маємо можливість прийти до якогось класного, крутого результату. Тому маємо виклики, і ми їх приймаємо і обмінюємось досвідом таким чином. Наша організація – це місце, де кожен може сказати своє слово, де кожен може підтримати, допомогти, показати якісь корисні ресурси. І це є можливість нашого розвитку і можливість співпрацювати один з одним. Тому дуже класно, що є така громадська організація, де ми підтримуємо один одного, де нас кожного разу становиться більше і більше. І вже початок є, тому я думаю, з кожним днем ми будемо розширюватися для того, щоб створити краще навчання, щоб було цікавіше. Так, і я хочу ще додати, що ось ці уроки, вони не тільки для таких, для продвинутих вчителів, так? Вони і мають такі дуже, дуже прості завдання, в тому числі те, що здавалося б, ми всі вже навчилися робити, але чогось все-таки не вистачає. Тому від початківців до користування штучним інтелектом, там все в нас є. І я хочу сказати, що нещодавно ми збиралися на ще одну мотиваційну зустріч, таку маленьку, обговорити плани, але тут вже були тільки члени громадської організації, і ми вибрали місце, це був реабілітаційний центр для котів, яких вивезли з території бойових дій. І це було не просто так вибране місце. Це місце, яке дозволяє і нам зібратися, і їм допомогти. І це така, знаєте, наша загальна лінія діяльності харківського вчителя зараз. Це життя, допомога і якась така вперта витримка та місія, яка дозволяє нам рухатися вперед. Тому це лінія, яка показує в тому числі роботу нашої організації. І у нас дуже багато планів. Ми обговорили, що ми хочемо, і зараз вже почали співпрацю міжнародну. Ми співпрацюємо з українською школою в Берліні. Невдовзі в нас розпочнеться спільне навчання з ними. Після цього ми так думаємо, що ми все-таки відвідаємо їх. Ми збираємося проводити вебінари такі цікаві. Знов таки, на наступному тижні в нас буде казкотерапія, дуже актуальна саме для Харкова. Так? На логотипі харківської організації стоїть військовий не просто так, тому що це частина нашого життя. І казкотерапія – це теж частина нашого життя. Віталія, мабуть, більше теж про це знає, бо вона саме це і буде проводити. Так. Сьогодні я хочу розповісти вам про особливий проєкт, який народився з бажання допомогти маленьким серцям, що пережили стільки болю та страху. Це проєкт «Вечірня казка». Ініціатива спрямована на дітей з деокупованих та прифронтових територій. Ми всі знаємо, яку силу має казка. Вона здатна перенести нас у фантастичні світи, творити добро, вчити мужності й надії. А для дітей, які пережили війну, казка стає не просто розвагою, а потужним інструментом психологічної реабілітації. І
Що ж таке вечірня казка? Вечірня казка наша дозволяє прожити свої емоції, знайти підтримку, повірити в себе, відновити довіру до світу. І саме на наших вечірніх зустрічах ми починаємо з того, що спілкуємося з дітьми, і діти мають змогу поділитися своїми маленькими перемогами, а можливо поразками. Те, що на сьогодні дитина пережила, має поділитися своїми однокласниками, а також зі мною, і в відповідь почути слова підтримки, а можливо й рекомендацію. І надалі ми читаємо з дітьми казку, обговорюємо і аналізуємо поведінку героїв і робимо висновок, що все ж таки завжди добро перемагає зло. І на цьому ми переходимо до перегляду невеличкого мультика і закінчуємо психологічне налаштування на спокійний сон, слухаємо вечірню колискову. Дуже мені приємно, що наразі до нас приєднуються студенти, студенти саме педагогічного вузу. І приємно, що молодь підтримує таку ініціативу і, можливо, хтось захоче в своєму регіоні провести таку вечірню казку. То запрошуємо на нашу майстерку, яка відбудеться 12 жовтня о 9 годині, де дам практичні поради, як провести таку зустріч. Приємно, що студенти, коли приєднуються, можу назвати найкращі з кращих, які проявили себе. І дійсно видно, що у студента є цей хист вчительський, є любов до дітей, це краще із кращих, це Владислава Неко, яка вона зараз допомагає мені проводити ці вечірні зустрічі. І сподіваюся на продовження цього проєкту по всій території нашої держави. А ось це питання виникають по ходу розповіді. Скажіть, будь ласка, це ця казкотерапія, вона онлайн? Онлайн, так? І це тільки для учнів вашої школи, наприклад, те, що ви вже проводили? Спочатку я створювала цей проєкт для свого класу, тому що під час у травні, коли відбулося вторгнення російських окупантів у Вовчанськ, я почала спостерігати у дітей порушення сну, тривожність. Вони так на ранковій зустрічі мені говорили, от я сьогодні погано спав, да? Там, чи снилися кошмари. То було вирішено створити, ну давайте ввечері зустрічатися і налаштовуватись на спокійний сон, читати вечірню казочку. Зробила пост в Фейсбуці, виявилось багато бажаючих. З'явилися запити, чи для всіх ви це проводите, чи тільки для своєї школи. І було вирішено зробити для всіх бажаючих відкритий доступ. Будь ласка, хто напише мені в месенджер, всім рада, доєднується. І ця інформація, в принципі, є на вашій сторінці, мабуть, громадської організації, так? Ви постите, так? У нас є інформація про захід, який відбудеться, де пані Віталія всьому навчить, все розкаже. Так, пані Ольго, це, мабуть, запитання буде більше до вас. А як би ви озвучили, сформулювали мету організації вашої асоціації, так? Це якби допомога і розвиток вчителів, чи, можливо, ще ви от коли проводите якісь навчальні, да, заходи для вчителів, чи видаються якісь, можливо, сертифікати, наскільки вони там офіційні, неофіційні, там кимось міністерством освіти, грубо кажучи, вони там підтверджуються, чи поки що ні? Дивіться, з самого початку це задумувалося як правовий захист для вчителів, тому що сертифікованих саме, тому що там є різні питання і з боку адміністрації, і з боку відділів освіти, і була думка, що створиться така організація, яка буде допомагати не просто порадами, коли хтось там подзвонив комусь і допоміг, а буде це відбуватися офіційно. Але окрім цього, виникло ось таке бажання і необхідність, і якось так само пішло далі, що не тільки правовий захист і не тільки там якийсь там розвиток, а от саме спілкування таких вчителів, яким освіта от не байдуже, що відбувається в освіті. Щодо сертифікатів, вони плануються видаватися, вони точніше видаються зараз, але це дуже мало, тому що той вебінар чи ті навчання, які проходять і можуть видаватися сертифікати, вони повинні бути з програмою, затверджені, і тільки після цього організація може видавати сертифікати. Тому вони видаються,
Але в Харківському регіоні поки що цього немає, тому ми цим похвалитися поки що не можемо з часом. З часом, бо ми так швидко, це займає час, а я і, мабуть, дівчата такі, у нас все так якось динамічно, і не вистачає на це, якщо чесно, терпіння. Це ми щось придумали, і для того, щоб видати сертифікат, це треба подати цю програмку, дочекатися її схвалення, дочекатися, поки вона буде офіційно проведена, і тільки потім його зробити, то ми до того часу вже 10 інших проведемо. Тому, ну, тому ось так. Але так, вона теоретично все-таки видається. А ще запитання, ви, ну, ми знаємо, що ви і там невеличкі офлайнові заходи проводите. Чи бувають навчальні заходи у вас онлайн для вчителів, і як до них долучатися? Це може будь-який вчитель з України, або навіть який, можливо, там знаходиться зараз за кордоном, долучитися, чи як? Це треба якось подавати заявку, реєстрація? Є реєстрація, вона є і на моїй сторінці, і на сторінці організації. Цифровий марафон, про який розповідала Юлія, це він один з основних. І він, ну, справді такий трохи особливий, щоб це не було довго. Окрім цього, в нас проходять зустрічі з експертом, були вебінар про онлайн-урок, який не втомлює. Невдовзі у нас вечірня казка. Після цього в нас онлайн знову таки навчання в українській школі в Берліні. І далі ми плануємо ось ці зустрічі, вебінари. Вони продовжуються насправді, вони постійні. І долучитися до них, ну, дуже просто. Вони проходять для всіх вчителів бажаючих, хоча у вчительок організації є певні привілеї, тому що створений YouTube-канал, на якому ці всі уроки зжаті дуже-дуже коротенько і дуже практично, конкретно натиснути це, конкретними операціями. Насправді це зручно, це хвилинні такі уроки. От до цих уроків є доступ тільки у вчительок організації. А на інші навчання можуть долучатися і долучаються вчителі з усієї України і ті, які за кордоном в тому числі. І можете, будь ласка, ще детальніше розповісти про цю зустріч? Це буде офлайнова зустріч в Берліні? Це для яких вчителів чи дітей, можливо, наших? Ні, це буде зустріч онлайн поки що. Хоча ми так дуже хотіли б з'їздити наживо подивитися. І, мабуть, це зробимо, коли будуть канікули, можливо, літні. Мабуть, літні. Ось. Але поки що це буде онлайн. Долучитися можуть вчителі громадської організації, принаймні поки що ми вирішили так, що ми це обмежимо навчанням для вчителів громадської організації, бо знов таки, ну, щось має бути для них особливе. І, ну, щодо особливого, зараз я скажу те, що мені говорили не говорити. Ось, але все-таки, я що хочу сказати, мені дуже приємно, насправді, що нас підтримують деякі майстрині, які не мають відношення, ну, точніше, вони то мають відношення до вчительства, бо це теж вчителі, але є і якась інша діяльність, хобі, якою вони займаються. І цього року я була на навчанні в Польщі серед інших вчителів Харківщини. І мені дуже сподобався ось цей підхід, і взагалі ця думка, що вчителі – це не тільки вчителі, що вони взагалі-то ще люди, в нашому випадку жінки, бо чоловіків в нас поки немає в організації, так? І не вчительством єдиним ми живемо. І це правильно. І Польща, вона вчить своїх вчительок не тільки тому, як вчити дітей. Вони вчаться малювати, вони проходять майстер-класи з масажу і з чогось іншого цілком офіційно. І це настільки круто і, ну, ну, супер, що ось це нам теж дуже хочеться, щоб воно було. Ми трошечки помалювали вже вуглем на мотиваційній зустрічі. І зараз мені запропонували, що
хочеш, я твоїм вчителькам буду раз на місяць манікюр робити безкоштовно. Як на мій погляд, це круто, це супер. Це, як мені кажуть, це звучить несерйозно. Тому я серйозно кажу, що це дуже круто. Ось, ну це справді приємно. Тому ми на День вчителя розіграємо, кому там пощастить. Так, це дуже крута ініціатива. Я не вважаю так, що це якось несерйозно. Ну, нехай, а з іншого боку... Ну, яка жінка скаже, що це несерйозно? Навіть якщо це несерйозно, то вчителі теж люди, так, як не дивно. І напередодні у 3-2 ми вирішили, що ми зробимо таємного Санту, бо вчителі різні, ми... Щойно познайомилися з деякими, ще не зовсім познайомилися. А таємний Санта – це дуже цікаво і класно. Це дуже класно, так, тому що від вас, від вашого емоційного стану залежить реально емоційний стан багатьох-багатьох наших діток, тому як хочете, але тримайте свій емоційний стан на висоті. А ще таке запитання, чи є, можливо, у вас якісь уже плани заходів, можливо, якихось онлайнових, так, для діток, які знаходяться за кордоном, і з кожним роком війни втрачається оцей зв'язок. Ну, навіть якщо вони навчаються в українській школі, але все одно, можливо, там рідко доєднуються через те, що і вчаться і в закордонних школах. Чи, можливо, є якісь плани у вас в цьому напрямку вже, чи поки що про цього не торкалися, не думали? Ми не торкалися поки що роботи з дітьми, бо ми працюємо з вчителями. Громадська організація, вона працює з вчителями. Вона хоч називається сертифікованих вчителів, але насправді, ну, якось так сталося вже історично, що в ній далеко не тільки сертифіковані вчителі, всі. Тому ми поки що всі наші заходи спрямовані на роботу з вчителями. Ну, а саме проєкт «Вечірня казка», де діти можуть доєднатися для вчителів. А вебінар для вчителів, а на «Вечірню казку» можуть доєднатися і діти з інших країн. Так. Є плани щодо супервізії, це, мабуть, теж Віталія розповість, так? Так, є плани, вже здійснюється супервізія вчителів, які сертифікуються, і нині проходить третій етап, ми забезпечуємо їх супервізією. І в планах є створити таку супервізію, яка буде супроводжувати вчителя на шляху сертифікації від самого початку, від реєстрації і до фіналу. Буде допомагати, давати практичні поради, від перегляду уроку, його аналізу до створення самопрезентації, на що варто акцентувати увагу, щоб було вау, щоб можна було відмітити і похвалити вчителя, скажімо так. Хочу привітати і вас, як представниць професії вчительської, і, безумовно, всіх вчителів, всіх педагогів, всіх освітян з професійним святом. Побажати вам сил, наснаги, енергії. І, безумовно, перемоги якнайшвидше, щоб нам легше всім працювалося вже в мирній Україні. Дякую за увагу, дякую за таку розмову. Дякуємо за привітання. В свою чергу, хотілося б привітати свій колектив вчителів Гонтарівського ліцею. А особливе моє вітання нашому директору школи, і подяка за підтримку моїх творчих ініціатив. Тому, Людмила Григорівна, вітаю вас із святом, міцного здоров'я і успіхів на нашій творчій ниві. Дякую. Я приєднуюсь, вітаю всіх вчителів. Ми робимо зараз дуже велику справу і навіть... Мабуть, вона не пов'язана з навчанням. І ми обов'язково переможемо. Тримаємося. Все буде добре. Все буде Україна. Дякуємо за увагу. Нам дуже приємно, що нас запросили. Ми мріємо про те, що нас стане більше, що перемога за нами обов'язково. І ми будемо тримати освітній фронт понад усе, тому що Харків – залізобетон, і ми витримаємо. Дякуємо.